Одеса на кілька днів стала центром вітчизняного фігурного катання. У Палаці спорту розпочався міжнародний турнір зі спортивних танців на льоду «Lumi Dance Trophy». Анастасія займається фігурним спортом вже 12 років. І коли дізналася про такий захід, одразу заповнила анкету на участь. Найбільш зраділа тому, що виступати буде на рідній Ковзанці, де робила свої перші кроки. Більше, мабуть, круто, коли це в рідному місті, не в столиці, а в Одесі. Ездить никуда не надо. Ну и дома как бы покомфортней. В нем я участвую первый раз. Ну и как бы в Одессе это происходит первый раз тоже. Эти международные соревнования. Вперше цей турнір проходив в Італії, звідки українська команда привезла додому золоту медаль. А ось для України такий захід проводиться вперше. Також завдяки таким заходам привертається увага до занедбаного стану палацу спорту, який давно потребує капітального ремонту. Для Одеси це одне з важливіших подій на сьогоднішній рік, на сьогоднішній день в цілому. Ми стоїмо в офіційному календарі міжнародних спортивних соревнувань по фігурному катанню. Всього їх два таких турніра – существующих в мире, которые проводятся только для по спортивным танцам на льду. То есть здесь нет одиночников и нет парников. Окрім змагань, організатори попіклувалися і про підвищення кваліфікації учасників. Тому у перервах їх чекатиме майстер-клас від олімпійського чемпіона та знаного фігуриста Віктора Петренка. Спортсмени кажуть, що такий склад суддів – дійсна рідкість в Одесі. Але самих учасників приїхало значно менше, ніж планувалося. Все через пандемію COVID-19. Состав суддей колосальний по кваліфікації, по професіоналізму. Ізначально повинно було приїхати до 100 пар із 30 стран. К сожалению, доїхали 36 пар із 7 стран. Вот это обидно и сложно, потому что, опять же, почему хотели приехать? Увидели состав судей. Быть оцененными этими судьями в отдельной категории для каждого спортсмена – это высокая честь. А ось самі тренери не відходять від своїх підлеглих та намагаються налаштувати їх на перемогу. Також вони поділилися своїми порадами із нами. Самое главное – это, конечно, справиться со своей нервозностью, найти в себе силы для того, чтобы откатать чисто, безошибочно. Превзойти, скажем так, себя самого на тренировке. Чемпіонат триватиме до 13 лютого, а учасники будуть змагатися за звання переможця міжнародного чемпіонату, який відтепер Одеса прийматиме щорічно.